Вітаю! У рамках програми «Від мрії до мети» ми продовжуємо підійматися сходинками успіху. І сьогодні ми поринаємо у світ літератури та поезії разом із радихівчанкою Галиною Березюк. Доброго дня, пані Галя! Доброго дня! Як вас знайшла поезія? Таке враження, що я була у ній завжди. От скільки себе пам'ятаю. З раннього дитинства, навіть коли мої батьки не акцентували на цьому особливої уваги, я пригадую, у домі були обгорілі книжечки, Біблія і Кобзар. І коли я пізніше запитала їх, чому вони обгорілі, то батьки сказали, що це ще із старої хати, яку під час Другої світової війни влучила бомба і ці книжечки врятували. Ну, це вже про щось говорить, коли у сім'ї є таке ставлення до літератури, до книги. І ще дуже часто ми вдома віршували, на прикладі весняних гаївок, коли мати запитує дочку, кого би вона обрала своїм супутником життя, дочка повинна тут же придумати пісеньку і заримувати. І, звичайно, це було дуже весело. Такі поетичні вечори, які ми нібито і не надавали значення, і привели мене в поезію. Потім були шкільні конкурси. Пізніше навчання у Луцькому педагогічному інституті імені Лесі Українки, де я брала активну участь у всіх творчих заходах. Це якраз в цей період зароджувалися КВН-и. І мені було дуже цікаво бути сценаристом у цих заходах. Що вас надихає на творчість? На творчість надихає все. Як говориться, ніщо людське мені не чуже. Пишеться завжди, навіть якісь незначні події можуть викликати такий поетичний сплеск. Ось в зв'язку з цим у мене є така поезія «Звернення до музи», моєї музі. Мене часто питаєте ви, чи поезія не обуза, чи приходить до мене в сни, в будні, чи на свята моя муза. Моя муза – діва проста, щиро й легко дружбу заводить, ще запрошень чека на свята, а в біді то й сама приходить. Вона запросто зайде в дім і роботою не погордує, покуштує моїх млинців, та ще й баєчку приготує. Разом в поле із нею йдем, щиро трудимось недаремно, коли сонце спочине несем, колосків і віршів оберемок. Я із нею завжди в путі, в ясний день і в гірку негоду. Не залишить мене в житті, ось таку ми уклали угоду. Пані Галино, в яких жанрах ви працюєте? Я знаю, ви пишете і пісні також. Пісня, лірична поезія, епічна поезія, гумореска, байка. Ось це мої улюблені жанри. Пробувала писати і повість «Тернистий шлях». Можливо, прочитайте одну із своїх улюблених гуморесок. Ну, це буде одна із останніх гуморесок, присвячена сучасній моді. Модні джинси. На канікули до бабці з самої столиці – приїхала онученька, гарна, білолиця, модна стрижка, косметика і брендовий одяг. На фігурі рвані джинси пищать, наче мода. І коли вже на подвір'ї вона так з'явилась, бабця так перелякалась, аж з лиця змінилась. «Ой, внученько, що сталося? Чи ти щось впала? Чи на тебе на вулиці собаки напали?» «Ніхто мене не чіпає, що ви, бабцю, годі! Це я просто одягаюсь по останній моді! Оці джинси мені батьки в бутіку купили, а я думала, що ними вже підлогу мили!» Не повірила бабуся онуці моторній, все думала, в місті криза, в місті біда чорна. Положила дівку спати, сльозами умилась, вже до ранку не заснула, а штани зашила. Залатала латочками, де були протерті, хай не нові, але кращі, таки не подерті.
ця гумореска має такий соціальний характер. Які ще проблеми ви порушуєте в своїх творах, прозових і поетичних? Основному морального такого аспекту. Людина повинна знайти відповідь у собі. Ми іноді шукаємо в першу чергу вину у якомусь зовнішньому ворогу, у зовнішнього ворога. Але на це ми не можемо вплинути, а на себе вплинути значно легше. І тому я звертаю увагу на моральність у кожній людині, щоб вона заглянула у себе, щоб вона змогла стати кращою. На вашу думку, саме в цьому полягає і роль поезії? Так, роль поезії полягає саме в цьому. Хоча не потрібно давати поезії якихось особливих завдань. Вона сама знаходить відгук на всі злободенні проблеми. А чим для вас є поезія? Поезія – безсмертний дотик до душі. В першу чергу, це моя сутність. Уже, я вже без цього не уявляю себе. Це спосіб вираження своєї власної думки. Це моє світосприйняття. Це навіть моя боротьба із власними якимись недоліками. Часто поети і митці також відчувають себе такими маргінальними людьми, десь на асоціальними, десь так на межі суспільства. Чи у вас є таке відчуття? Так, на жаль, це так. Хоча це може стосуватися кожної людини. Кожна людина може відчувати якусь самотність, залежно від того, чи вона попадає у відповідне середовище. Іноді таке трапляється із митцями. Але, от ви дали запитання, і слово асоціальність, воно іноді асоціюється із якимось таким негативним відтінком. Але я би надала цьому позитивне значення. Асоціальність – це якби вміння піднятися над проблемами якоїсь окремої соціальної групи і наблизитися до всього людства. Пригадую індійський суспільний діяч Ганді, сказав, хто хоче бути з Богом, має залишатися самотнім або мати за друзів увесь світ. Мені подобається асоціальність Гомера, коли він водночас плаче над долею Ахіла і долею Гектора. І така асоціальність дійсно мені підходить. І в своїй поезії я також намагаюся піднятися за інтереси якоїсь, вищі інтереси якоїсь конкретної суспільної групи. Ви вже згадували про багатьох літераторів, політичних діячів, також культурних письменників. Хто є для вас прикладом в житті? Я не стараюся обирати собі якогось особливого кумира, тому що чуже життя неможливо повторити. Але я навчаюсь у багатьох людей, навіть у дітей. У когось терпіння, у когось працелюбності, у когось любові, безпосередності. Моїм вчителем є саме життя. І, звичайно, подобаються поети. Я у захваті від Ліни Костенко, від її вміння обрамити думку словом з таким талантом, з такою майстерністю, що це викликає моє захоплення. Ви також були учасницею багатьох конкурсів, і, зокрема, конкурсу «Коронація слова». Я намагалася брати участь у конкурсах, хотілося доказати в першу чергу собі, наскільки важливе моє слово для людей. І участь у міжнародному конкурсі «Коронація слова» – це один із яскравих прикладів цього. Хоча, чесно кажучи, на перемогу не надіялася. Тому що цей конкурс трошки зачіпає таку галузь, як шоу-бізнес. А шоу-бізнес, як відомо, не має такої репутації поки що у суспільстві, як особливо чесні конкурси. Але наскільки мене здивувало повідомлення про перемогу, я була дуже приємно здивована, оскільки журі цього конкурсу – це відомі наші артисти. А також ви маєте книги численні, де опублікували свої тексти.
Так, один із цих альманахів «Різдво української поезії». Це збірник, перше найповніше зібрання віршів українських поетів, у яких висвітлюється та художньо інтерпретується одне з найшанованіших свят українців – Різдво. Ось така ця збірочка. Перший альманах, в якому були опубліковані мої вірші, це «Соколиний край». Місто Сокаль Львівської області. За порадою друзів я звернулася із своїми творами саме у це видання. Потім мене запросили у літературне товариство імені Осипа Турянського, яке і до сьогодні діє у нашому районі. Тут я публікуюся у альманасі «Літературна Радехівщина». Також маю свою збірочку пісенно-поетичну «Мамина пісня», повість «Тернистий шлях» і публікації у збірнику «Весела Січ». Також ви публікуєте свої тексти у періодиці, наскільки відомо. Так, так, у районній періодиці. В першу чергу мені цікаво публікувати свої тексти там. Я не шукаю якихось глянцевих журналів, тому що це нібито посилати лист у безвість. А коли я друкую свої поезії у місцевій періодиці, я отримую відгук людей, які мені дзвонять, які висловлюють своє ставлення. А якими є ваші життєві і творчі принципи в житті і роботі щодня? Нічого особливого в своєму житті я не обираю. Це просто загальнохристиянські засади. Оце є мої життєві принципи. Пані Галина, які у вас творчі плани і мрії? Ну, в першу чергу, подолати шлях від митця до читача. І ще я би хотіла, щоб моє слово знайшло відгук у серцях людей. Може, і наше слово стане тим храмом, до якого зайде людина, хай не сьогодні, а можливо через 100 років, і знайде для себе якесь прояснення, якусь відповідь на своє злободенне запитання. Для мене ви найперше, а я знайома з вашою творчістю добре, є ліричним поетом. Прошу вас прочитати нам кілька своїх ліричних поезій. Ну, ось оскільки зараз осінь, якраз лірична поезія, яка перекликається в даний момент із моїм настроєм. Іду до осені. Ще небо в просені, а трави скошені. Іду до осені. Весни ще жаль, зрію калиною понад хатиною, вже й сиротиною журба печаль. Ріка хлюпочеться, до ніг лоскочеться, сльозою чистою в очах бринить, бо в ній умилися, мов відродилися, з дитинством злилися два береги. Стою на пристані, вдивляюсь пристрасно у юність приспану і гумінку. Та часу не спинить, мені вже не ступить, хоча б на одну мить у ту ж ріку. Вросла коріннячко, а поруч сім'ячко. О, ясний світечко, вже й вироста, і веде коханеє у весни раннє, поверне мамині дзвінки літа. У серці Всесвіту в часи нової ери звихнувся з глузду віковий скрижаль. Зійшлися в герці тут бандери й денелери, і скалить зуби жадібний москаль. Сховайся, розуме, і не служи руїні, за черствій серце сліз не проливай. Вмиває Каїн кров'ю Україну, і править бал, гармата і вай-фай. Чи геній злий, чи ще якесь чудило, який пророк усе це нам прорік? Злітає вгору зраджене кадило, благословляє демона на гріх. Сівач, сію і сію, і краю нема, де мого слова хоча би луна, полю бур'ян,
сьомим потом вмиваюсь. Де ж урожай? А його вже й збирають. Тягнуть в комори, кладуть на столи, губи масні не втирають, влили в чаші вино, в ньому істинна сила. Лиш сівача за той стіл не просили. Сучасній матері. Сяє безлиця, ніч зоряниця, в темінь поринули сни. Мамі не спиться, любо дивиться, як помужніли сини. Волосся русе, сіються вуса, ніжний пушок на губі, чорні її брови, все для любові, линуть в літа молоді. Ніч огортає землю без краю, жахом наповнює сни. Будить без жалю скрегіт металу, грізна примара війни. Діти в дорозі, мама в тривозі, біль їй додав сивини. Як тебе, сину, люба дитино, уберегти від війни? Як захистити, крилями накрити, вивести в світ із пітьми? Сльози зронила, перехрестила, Господи, охорони. Пані Галина, що ви побажаєте нашим глядачам, які тільки шукають своє покликання в житті? В першу чергу, знайти його. Знаєте, є такий вислів «людина на своєму місці». Так говорять про людей, які відповідають своїй професії. Це може бути і чиновник, і перукар, і механік, і водій. Але погодьтеся, не часто ми так говоримо, оце людина на своєму місці. Тому важливо знайти власне своє місце, прислухатися до себе, до своїх уподобань і шукати своє, не престижне, не модне, не місце, яке може вас збагатити, а своє. Дякую вам, пані Галино, за цікаву предметну розмову. І запросимо вас ще до нас в гості, в нашу студію, із такими цікавими текстами і діалогами. І я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії була радихівчанка, поетеса Галина Березюк. Почуємось!